Ще не здох, але ми на те сподіваємося. Путін вирішив пафосно привітати росіянок з 8 березня, але щось пішло не так. У ролику, який спочатку з'явився на сайті Кремля, не вирізали невдалі кадри. І відео залишили фрагменти з кашлем, запинками і розмовами між дублями. Зокрема, Путін в кадрі говорить: ви знаєте, давайте я ще раз скажу, бо задерло, щось закашлявся. І на своє виправдання Бункерний сказав, що багато говорив до цього, а так хотілося постати перед росіянками справжнім мачо. Может, принести? Нет. Давайте. Боже, правда, так хочеться, оце він кашляє, і щоб так його так, і все, і нема. Ох, як би цього б хотілося. Ой, Боже, як сильно. Як бачу цю пику, так злості не вистачає. Добре, давайте про хороше, про миле, про світле, про тепле. Про те, що буде з Росії хороша звістка, це ми точно дочекаємося, це ми їм так не подаруємо. Але зараз будемо себе зігрівати тим, що нам дарує Небесна канцелярія, адже сьогодні в Україні очікується тепла весняна погода, без опадів. Про це повідомляють синоптики. Найтепліше буде на заході країни. Там повітря прогріється до плюс 13, плюс 16 градусів. В центральних і південних областях прогнозують плюс 9, плюс 11 градусів тепла. І на півночі температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 11 градусів. Щоправда, у Чернігівській і Сумській областях буде трохи прохолодніше. Там всього плюс 5, плюс 7 вище нуля. І загалом по всій Україні прогнозують суху погоду з мінливою хмарністю та поступове потепління. Ну, а операція Сполучених Штатів та Ізраїлю проти Ірану стала тестом для енергетичної стратегії і політичної згуртованості Європи. Загострення ситуації на Близькому Сході спровокувало зростання цін на газ в Європі на 75%. Крім того, найбільший експортер скрапленого газу Катар припинив його виробництво після іранських атак. Перекриття Ормузької протоки, через яку проходить приблизно 1/5 частина світових поставок СПГ і нафти, змусило трейдерів і судновласників переглянути свої ризики. Плюс до всього невизначеність щодо поставок газу трубопроводом між Іраном і Туреччиною. Очевидно, що в разі затягування близькосхідного конфлікту ЄС доведеться шукати вихід з ситуації. І один з варіантів може безпосередньо позначитися на Україні. Адже енергетична криза, спровокована подіями на Близькому Сході, виникла у дуже незручний для ЄС момент. Після суворої зими рівень запасів низький, існує гостра потреба в їх поповненні, а минулого місяця Євросоюз остаточно схвалив заборону на імпорт газу з Росії, яка повинна вступити у повну силу не пізніше кінця 2027-го. Тим часом Норвегія, яка є найбільшим виробником газу в Європі, задовольняє близько 30% попиту. Вона також постачає близько 20% нафти континенту. Reuters пише, ситуація може знову активізуватися в Європейському Союзі. Дебати про заборону імпорту російського газу.